Сьогодні світова спільнота відзначає Міжнародний день визволення в'язнів нацистських концтаборів. У Кривому Розі проживає трохи більше 400 городян, які пройшли пекло ув'язнення німецькими окупантами. З нагоди визначної дати в Палаці культури «Центральний» відбулася зустріч постраждалих від нацистських репресій та учнів закладів Покровського і Тернівського районів. Організаційну підтримку здійснила команда нардепа Костянтина Павлова. Насилие, возведенное в ранг идеологии, ведет к многомиллионным жертвам. И рано или поздно все равно будет наказано. И сегодня мы организовываем встречу между непосредственными участниками тех событий, которые детьми перешли, прошли через жернова этих страшных концентрационных лагерей, и молодым поколением, для того, чтобы не допустить подобных ошибок в будущем. На зустріч із молодим поколінням прибули близько півсотні колишніх в'язнів концтаборів. Ці люди – жива історія, якої не пишуть в підручниках. Мені, пожалуйста, простіть за мої сльози, тому що о прошлому говорить без сльоз не можна. Для учасників зустрічі учні Покровського ліцею підготували художньо-музичний витвір під назвою «Попіл». Документальні кадри супроводжувались поетичними та вокальними номерами. На збір матеріалів та підготовку пішло кілька місяців, каже керівник проєкту. Зараз така ситуація, що молодь не знає навіть названий концлагерей. Дахау називають футбольною командою, командою «Майданек» – це у них польський народний танець. «Бухенвальд» – це марка німецького пива. Історію не вчити, або намагатися її якось змінити, щось зачеркнути. Історія – це учитель, дуже строгий, який може потім заставити урок переучити. Для учнів такі зустрічі актуальні як ніколи. Адже повторення помилок минулого можуть коштувати сучасному людству значно дорожче. Для мене це дуже важливе мероприятие. Я вважаю, що всі ми повинні чтити пам'ять тим людям, які віддали за нас життя і підверглися цій жорстокій каторгі в концлагерях. Ніхто не повинен забувати прошлое наше, особливо таке тяжке прошлое. Місто підтримує в'язнів нацистських концтаборів. Напередодні пам'ятної дати вже протягом 3 років за ініціативою міськадміністрації з бюджету міста жертвам нацистських переслідувань виплачується матеріальна допомога. Денис Пляц, Артемій Мельник. Цей день.